Привіт всім! Сьогодні я з такого гарненького місця знімаю. Це річка Південний Буг. Ось вона. Та-дам! Там фортеця Меджибіжська. Потім я покажу ще ближче її. На цій річці можна трохи половити рибу, підключити. Купатися ні, тому що брудно для купання. Але тут бачили корову, яка пішла в брід і купалася собі. Для корів окей, для людей не дуже. Але природа гарна. Дуже спокійно. В місті нашому Хмельницькому немає такого спокою. Тут дуже класно. Те, що я люблю. Жаби. Масакі Мацушима. Темат. Дуже цитрусовий. Це у нас такий асортимент. Моншері. Раніше пробувала ось цей карман квазі. Вийшла ще новинка з центовкіс. Її не пробувала. Ну, цей аромат класний, насправді. Правда, ціна 1972 гривні. Мабуть, трохи зависока для нього. Такий гарний флакончик Луї Джо Мілан. Мабуть, треба теж його спробувати. Оце такий бюджетний стенд з парфюмерією бюджетною в епіцентрі. Взагалі класно, що є тестери, але зовсім немає блотерів взагалі. Ну, тобто, чому? Ці два блотера я взяла в Мончарі, але я не хочу їх псувати цими парфумами, щоб не перебити запах. Тому я потестую щось прямо на шкіру. Треба тільки взяти і подумати, що саме. Це Donna Lary, мені це здається, що має бути щось як Light Blue. Але якраз її немає тестеру. Це схоже на Жудор якийсь аналог. Мабуть, що. Love Dance, це, мабуть, щось схоже на Ескаду. І це от цікаво
дуже помітно, що тестером часто користуються. Essence Vernissage. Щось мені здається на Versace. Репліка якась. Можливо. Можливо, ні. І там зверху ще є La Riff. Теж спробую. І так я спробувала три аромати. Це Масаки Мацушима Те Мат. Доволі такий літній. Він відноситься до цитрусових ароматів. Я, ну, такий яскравий лимон, трохи прохолодний, трохи м'яти, можливо, десь там, і солодкий. Не мій формат, але хоча б один такого плану аромат я завжди маю. Але він не найкращий з того, що можна знайти в цьому напрямку. Хоча непоганий. І потім я спробувала Люджо Мілано. Він мені дуже сподобався. Прямо от, мабуть, що я запишу його собі в вишліст. Тому що він виявився таким з мигдалем, з якимись ще горіхами, какао і пачулі. І все це настільки смачно, настільки цікаво зроблено. Тобто всі ноти якось і чутно одночас. І він і не нагадує щось, що я чула раніше. І чому тут виявилася оця туфелька від Кароліна Герера, тому що отой бюджетний від La Riff Miss Dream, який я спробувала на тіло, не було там блотерів, він, його порівнюють на фрагрантиці, ну не те, щоб порівнюють, там навіть упаковка під цю туфлю зроблена, і це, я так розумію, такий прям, ну, фейк, можна сказати, цієї туфлі, але по факту він зовсім різний, по факту він більш такий якийсь вишневий мені здався, плотний, хоча в нотах там чорна смородина, ніякої вишні там немає. А, ну, зовсім не те, що цей. Він такий якийсь спиртом спочатку повіяв. Цей спирт неприємний такий був. І потім він так сів плотненько. Ну, зовсім не моє. Вітер його розганяв та не розігнав. Шлейфу, я думаю, від нього не було б. А від цього досить такий яскравий шлейф. Цей аромат, він мені подобається, хоча я не дуже його часто ношу. Ця туфелька в мене давним-давно, ще від початку його випуску. І ось досить там ще багато її. Але він вже трошки застарілий для мене. І я люблю щось трошки іншого напрямку більш носити часто. Але все одно він мені подобається, він класний. Ось така краса. Цвіте в саду.